Дякую. Віктор Галасюк, голова Комітету з питань промислової політики і підприємництва. Ну, насправді, те, що відбулося, це запровадження рішенням НКРЕ, по суті, штучного податку на нові виробництва, на альтернативну енергетику, на нові будівництва. До чого це призведе? По суті, це є подвійний удар з одного боку по промисловості, з іншого боку по сучасній генерації. Адже ми розуміємо, що якщо сьогодні щось нове будується в українській енергетичній системі, то це якраз є об'єкти альтернативної енергетики. Це принесе надзвичайно погані наслідки, причому не тільки для промисловості і генерації, а кожному споживачу. Адже встановлення таких штучних бар'єрів для інвестицій, воно заморозить низку інвестиційних проєктів, воно відштовхне і українських, і закордонних інвесторів, а інвесторів сьогодні треба на руках носити, як кажуть наші очільники уряду, а не відштовхувати. На чому я хотів би закцентувати вашу увагу? До чого це призведе? Це призведе до витягнення додаткових коштів з кишень і в кінцевому випадку споживачів, із промисловців, підприємців, і їх акумуляції, по суті, в приватних монополістах обленерго. Чи не вистачає цим підприємствам коштів? Чи вони не мають в складі тарифу на електроенергію інвестиційної компоненти? По суті, ми отримуємо ризик того, що споживач буде платити за одне та саме кілька разів. Да? Тобто один раз за приєднання, другий раз буде сплачувати в тарифі, да? і так далі. Ну, це є абсолютно нелогічно і це є абсолютно неприйнятно. Більш того, давайте подивимося з двох боків, з точки зору виробника. В такі надзвичайно складні часи, які сьогодні є в Україні, з урахуванням і військової агресії Росії, і з урахуванням того інвестиційного клімату, який сьогодні є далеко не привабливим, чи не було би значно більш логічним, чи не було би якраз завданням віднайти таку модель, яка би дозволила для підключення нових промислових споживачів взагалі встановити нульову плату за приєднання, для того, щоб вони приходили, підключалися, розпочинали свої виробництва, а потім споживаючи електроенергію, в складі тарифу сплачували би інвестиційну складову. От що нелогічного є в такій моделі? Як можна підійти і зробити так, як зробила комісія НКРЕ? Да? Тобто вони взяли якісь оцінки, на які вони посилаються великої четвірки, очевидно, з абсолютно роздутими цифрами, судячи з кінцевого результату, заклали їх в основу тарифу і кажуть, ну так все ж обґрунтовано. Ну, по-перше, ми перевіримо обґрунтованість цих оцінок. Я вже зробив відповідний депутатський запит на те, щоб отримати ці оцінки і будемо ініціювати їх незалежну експертизу. Наскільки воно обґрунтовано. Бо розумієте, це нонсенс. Взяти ті витрати, які були понесені колись вчора, капіталізувати їх в нинішню вартість і покласти їх на тарифи. Да? Бо це будує абсолютно штучний інвестиційний бар'єр на вході в галузь. Сьогодні Україні потрібно не будувати бар'єри для інвестицій, а знищувати ці бар'єри. Треба робити найдешевшим входження на ринок, а потім, коли будуть обсяги споживання, то відповідно в складі тарифу будуть промисловці, підприємці сплачувати інвестиційну компоненту. Тому це абсолютно міф, те, що кажуть, що без такого рішення неможливо. Якщо ми з вами подивимося з точки зору альтернативної енергетики, існування якої в зеленій електрогенерації, по суті, це рішення взагалі ставить під велике питання в країні. Да? Воно призводить до збільшення капітальних інвестицій в цих проєктах на 20-30%. Ви скажіть, яка буде реакція закордонних інвесторів, українських інвесторів, які запланували проекти і отримали такий сюрприз. На жаль, за тією інформацією, яку, я думаю, що сьогодні будуть озвучувати профільні асоціації, багато проєктів при таких умовах будуть заморожені, інші проєкти просто не будуть розпочаті. Чи можемо ми так нехтувати взагалі зеленою енергетикою в тих умовах, коли європейські країни ставлять це своїми завданнями стратегічними, перехід поступовий на альтернативну енергетику? Бо це є незалежність країни від зовнішніх джерел енергії, бо це є екологія, бо нам, вибачте, жити в цій країні і дихати цим повітрям.
потужникам. Тому, коли кажуть, ну не може бути окремого ставлення до альтернативної енергетики. Та може бути. І в дуже багатьох країнах світу її цілеспрямовано стимулюють різними механізмами. Комплексне стимулювання зеленої енергетики. Це абсолютно правильно з усіх точок зору. Це державницький підхід. І, на жаль, він повністю протирічить тому рішенню, яке нам сьогодні видала Національна комісія по регулюванню енергетики. Ну і нарешті, давайте подивимось на цю ситуацію не відірвана, а в контексті інших подій, які сьогодні відбуваються в українській промисловості. Нафтогаз піднімає ціну на газ для промислових споживачів на 22%. Укрзалізниця разом з Мінінфраструктури намагаються підняти вартість, це тарифи на вантажні залізничні перевезення на 25%. Да? І тут ще НКР, вибачте, з таким сюрпризом, з таким рішенням. Ну це просто виглядає, вибачте, як ланки одного ланцюга. Руйнування української промисловості, руйнування української економіки, інвестиційного клімату. І це абсолютно не відповідає тим принципам, які проголошує в тому числі і прем'єр-міністр України Володимир Борисович Гройсман. Я тут окремо хотів би звернутися до прем'єр-міністра, що по суті його такі рішення Укрзалізниці, такі рішення НКР, вони підставляють його, бо не можна уряду однією рукою казати, обіцяти розвивати промисловість, підтримувати власного виробника, а іншою рукою, по суті, просто спостерігати за тим, як якісь окремі органи державного управління руйнують самі засади нормальної роботи промисловості. Тому це є дуже гостре питання сьогодні для України, воно є дуже показовим. Я абсолютно впевнений, що ми маємо змусити комісію працювати в інтересах українського суспільства. Тут не йде мова про якесь обмеження її незалежності і так далі. Я дуже вдячний за позицію профільного комітету і Олександра Георгійовича Домбровського, і пана Підлісецького, інших колег. Треба ставити питання дуже серйозно взагалі щодо мандату цих членів комісії, які просто сидять і мовчки сприймають ці ганебні рішення, не висловлюють своїх позицій, не відбувається нормального обговорення з промисловцями, підприємцями, не враховуються позиції профільних комітетів. Так ми не побудуємо сильну економіку, і так ми будемо вічно сидіти на голці кредитів МВФ. Так от сьогодні треба діаметральна протилежна політика. І тому я цю політику буду відстоювати як заступник лідера радикальної партії з економічної політики і як голова профільного комітету з промислової політики і підприємництва.